Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ці слова Ліни Костенко змушують замислитись над роллю мови в існуванні будь-якої нації. Що таке мова? Чому ми маємо її вивчати? Говорити нею? Відповіді на ці та інші питання сьогодні отримали студенти та міські активісти після перегляду документального фільму «Соловей співає, доки голос має» у одній з аудиторій Національного університету імені Михайла Остроградського. Мова – це і поширення її в конкретному просторі. Староукраїнська мова – це була розмовна мова Києва вже в 11 столітті. Цей фільм не просто про українську мову, бо українська мова – широке поняття. Це кіно, яке покликане зруйнувати міфи, що існують у нашому інформаційному просторі та які активізувалися з 2014 року. Ідея створення фільму полягала в тому, щоб привернути увагу широкої громадськості до мовного питання. У авторів фільму, продюсерки та авторки сценарію Лесі Воронюк та режисера Сергія Кримського, виникла ідея зануритися саме в історію мовного питання в Україні, провести і створити таку документальну стрічку з сухими фактами і показати їх, протиставляючи один одному. Автори фільму вперше в історії української документальної журналістики аналізують українське мовне питання через призму досвідів інших країн, зокрема Білорусі та Ізраїлю. Історія цих держав доводить думку про те, що мова була і особливо гостро сьогодні є одним із головних факторів національної безпеки та цілісності багатьох країн. Фільм знімали 3 роки. Зйомки відбувалися в Україні, Білорусі, Ізраїлі, США та Великобританії. Протягом 3 років команда фільму із відрядженнями їздила цими країнами, збирали фахівців, збирали різні думки. І під час створення цієї стрічки виникло таких 7 міфів про українську мову, які хотіли спростувати. Студенти і викладачі були у захваті від перегляду документального фільму. Творчий колектив підготував такий фільм, що він пропагує? Любов, повагу до мови, до того, що ти українець, що люди жертвують важливими цінностними речами, а саме життям навіть на фронті. Вдячна всім організаторам за те, що вони проводять такого роду заходи, за те, що вони показують молоді такі фільми. Я вважаю, це дуже важливо, тому що ми молоде покоління і ми продовжувачі української мови. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духу – його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний. Кажуть, що наша мова солов'їна. І правильно кажуть. Але я знаю, що можуть і такі часи настати, що наші мови навіть найменше соловейку не буде пам'ятати. Тому не потрібно покладатися тільки на солов'їв. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.